повертаються до трагічної аварії, що сталася торік, 27 липня. 81-річний Сімон Рустамян на трасі Київ-Одеса став винуватцем летального ДТП. Загинула дитина. Розгляд справи у суді досі триває. Докази винуватості чоловіка є. Сам він на засіданні своєї провини не визнав, потім на камеру несподівано розкаявся. Тривалий час після ДТП уродженець Азербайджану Рустамян взагалі перебував за кордоном. Тим часом родина загиблого малюка досі не може оговтатися від втрати. Репортаж Олександра Якуба. Трагічна аварія, що сталася торік, 27 липня, закарбувалася не лише в пам'яті очевидців, а й була записана на відеореєстратор автомобіля, який їхав позаду. На відео добре видно – легковик «Шевроле Авео» виїхав із АЗС і, намагаючись одразу перелаштуватися в лівий ряд, перерізав дорогу вантажівці. Після зіткнення «Шевроле» викинуло на ще одну машину, що їхала у лівій смузі, та після удару злетіла в кювет. Швидка відразу прибула на місце ДТП, але врятувати життя дворічної дитини лікарі не змогли. Та своєї провини в трагедії винуватець аварії Рустамян Сімон вперто не визнає. На судовому засіданні спочатку заявляє, що погано розуміє українську, а згодом, що взагалі не дочуває. Однак жодного документального свідчення цього нема. Зате всі результати експертиз переконують, Рустамян винен у скоєнні ДТП. Є висновки експертиз, які чітко зазначена та технічна експертиза про наявність порушень саме з боку водія Рустамяна. З боку обвинуваченого аргументів на камеру не розкривають. Я не буду зараз коментувати, оскільки Сімон Захарович має свою позицію, і він її вискаже в судовому засіданні. Винуватець трагедії розкаюється у скоєному. Умереть треба, більше не треба. Та найважче Юрію, який через чиюсь необачність втратив найцінніше – свою дитину. А дружину аварія зробила інвалідом. Зробили операцію на позвоночнику, операція передпліччя, пластини. Ну, ходить по квартирі. Вона отримала інвалідність, другу групу. Старша дитина ходить в школу, просто моральна травма в неї. Однак справу нині не завершили, а перенесли на 18 лютого, оскільки страхова компанія подала позов з вимогою виплатити фінансові збитки. Бо до завершення процесу страховики не можуть виплатити Лірніченкам компенсацію. Сам винуватець до суду навіть не спромігся поговорити з батьками загиблої дитини. Олександр Якубов, Віталій Лешкевич. Факти ICTV.